Люба, навіщо Зиновій Казимирович сидить у кабінеті Іродіади Максимівни? Послухайте, ви у небезпеці. А хто міг йому доручити стільки грошей? Та він їх, мабуть, вкрав. Може, це замах? Не сіпайся. Я бачила, як він туди пробрався. Відсиджує Іродіаду Максимівну. А що тут відбувається? І хто вам взагалі дозволив зайти в мій кабінет? Я вже казав, я нічого вам платити не буду. Зовсім страх втратив. Я кладу трубку і більше ніколи не буду відповідати на ваші дзвінки. Тоді твоїй бабці кінець. У вас же 64-та квартира, правильно? Ключі у мене від твоєї квартири вже є. Стійте! Нічого не робіть бабусі. Бабця залишиться жива, якщо ти не будеш дзвонити в поліцію. Якщо подзвониш, їй точно нажити. Бабуся, та візьми ж ти трубку. Слухай, Люба, я переглядала списки днів народжень. Виявляється, що сьогодні день народження нашої Іродіади Максимівни. І що? Треба ж її якось привітати. І не подумаю. Вона нас майже кожного дня звільняє, а ми її ще повинні вітати. Так у неї ж ювілей. Ви як хочете, а я Ірода в спідниці навіть з ювілеєм вітати не буду. Що ж ви замолоду такі категоричні? Ну неможливо ж працювати з такою атмосферою в колективі. Я вашої атмосфери не псувала. Ми ж домовлялися. Сьогодні мій день народження, квитки куплені, готель заброньовано. Так, я все зрозуміла. Робота. Мені не грошей шкода, мені часу шкода. Бувай. Іродіада Максимівна, з днем народження. Прийміть цей скромний букет і пропозицію. Давайте після роботи з вами відсвяткуємо. Тобто я мав на увазі усім колективом. Колективом. Ну, я сумніваюся, що цей колектив захоче мене вітати. Та я не готова відзначати. Зиновій Казимирович вражена вашою турботою, але я все одно планувала поїздку. А тепер, мабуть, просто візьму вихідний. Вибачте, мені треба йти. Можливо, вона нарешті зрозуміє, що заступник міністра не вартий її уваги. Тиск швидко падає. Вже 80/60. І чого він на дорогу вискочив? До переходу було метрів 6. Хлопчисько ж, вітер в голові. Готуй фізрозчин та кровозамінники. Ймовірно, внутрішня кровотеча. Телефон хлопця я поклав на плічник. Екран, звісно, розбитий. Чи працює, часу не було перевіряти. Та хай перевіряють вже в лікарні, щоб сповістити родичів про стан хлопця. Сухенко Максим. 514-та школа? Так це ж біля мого дому. Зовсім інший район. Далеко забіг уроки прогулювати. А хто міг йому доручити стільки грошей? Доручити? Та він їх, мабуть, вкрав. Втікав від когось, ось і під машину потрапив. Бабуся, він іде. Клич сусідів. В нього є ключі. Привезли з офісного центру, впав зі сходів. Сильне розсічення. Треба зробити КТ головного мозку, щоб не пропустити черепно-мозкову травму. Родичів повідомили? Люба з телефоном хлопця розбирається, має повідомити. Приблизно скільки він без свідомості? Близько години. Готуйте операційну. Івана Петровича, можна у вас аванс попросити? Зиновій Казимирович, у вас же ж приватна практика. Тобто з грошима все має бути гаразд.
Та клієнтів зараз небагато, бо лікарня забирає стільки часу, що на приватну практику не залишається. Як персонал дізнається, що я лише вам аванс виписав, то не зрозуміє. У нас взагалі останнім часом в колективі атмосфера не дуже здорова. Хоча вже з'явився штатний психолог. І я саме хотів запропонувати чудовий спосіб покращення атмосфери і підняття корпоративного духу. Ви що, пропонуєте, щоб я всім аванс виписав? Пропоную започаткувати акцію «Зроби колезі подарунок-сюрприз». Нехай кожен підготує подарунок той, який би хотів мати сам. Ну, не знаю. Мені здається, що оця ваша ідея буде відволікати персонал від роботи. Ну, як знаєте, я до цієї акції 2 квитки на матч з Дніпром підготував. І саме їх збирався комусь подарувати. Але якщо ви проти, то... Ну, загалом ідея цікава. Гаразд. Давайте ваші подарунки і сюрпризи. Так, пульс 120, тиск 70/40. Холодний піт, схоже, внутрішня кровотеча. Терміново в операційну. Значить, немає дозволу батьків. У нас немає часу чекати, дитина померти може. Бери кров на аналіз і починай премедикацію. Ясно, вже роблю. Доброго дня. До вас сьогодні мали доправити мого співробітника. Він впав в офісному центрі на сходах. Такий темненький, середнього зросту. Так. Цього пацієнта доправили у вкрай важкому стані. Чи можу я його бачити? Я його безпосередній керівник. Він травмувався в робочий час. Необхідно утрясти деякі моменти по страхових виплатах. Я розумію, але його зараз оперують. Дякую. Люба, добрий день. Мені дзвонила Тетяна Михайлівна щодо хлопця після ДТП. Він отямився? Ні, його Надія Григорівна оперує. А Тетяна Михайлівна передала його телефон учнівський і ось це. О. У хлопця при собі була така велика сума. Так, на плічнику знайшли. А в його телефоні із рідних тільки номер бабусі. Але вона не відповідає. Дивно. Так, в Учнівському є номер телефону школи. Люба, а можна я зателефоную на стаціонарну? Звісно, це ж по роботі. Будь ласка. Доброго дня, школа 514, Олена, секретар. Чим можу допомогти? Доброго дня, слідча Сорока турбує. Максим Сухенко навчається у вашій школі? Зараз перевірю списки учнів. Так, навчається. А що трапилось? Він потрапив у ДТП, мені треба зв'язати з його родичами. Хвилинку. Запишіть, будь ласка, адресу. Коновальця, 37, квартира 64. А домашній номер є? Навряд чи він вам допоможе. У особовій справі учня вказано, що в нього бабуся важкохвора, вона лежача. І на телефонні дзвінки вона по домашньому номеру не відповідає. Але класний керівник Сухенка телефонує їй на мобільний, якщо треба щось повідомити. Угу. А з класним керівником я можу зв'язатися? Так, скоро почнеться велика перерва, і я зможу його покликати. Передзвоніть за півгодинки. Дякую, наберу. Дивно, за кілька хвилин до аварії хлопцю дзвонили декілька разів з прихованого номеру. Люба, в мене оголошення. Сьогодні ми проводимо корпоративну гру «Зроби подарунок-сюрприз колезі». Сповісти всіх. Черепно-мозкова травма не підтвердилась. Аналізи чисті. Якийсь здоровий хлопець. Жодних помітних проблем зі здоров'ям немає.
Чому ж він впав? А ось я, наприклад, через зайву вагу постійно падаю, особливо взимку. Ну, вам це можна пробачити, ви ж… Що, вже стара? Йосипівно, побійтеся Бога. Ви просто солідна дама. Він ж зовсім молодий. Міг бути і більш вправним. Може, знепритомнів? Медичних показань для цього немає. Напевно, просто послизнувся на сходах. Послизнувся. Може, його хтось сильно штовхнув у плечі. Тому він так впав. Може, це замах? Йосипівно, ну який це замах в офісному центрі? Всі як на долоні. Не смішіть мене. Я багато разів падала, але так, щоб розбилося чоло, жодного разу. Ви ж самі кажете, що він мав би бути вправнішим, ніж я. А отут я з вами згоден. Ну, людина, навіть якщо випадково послизнеться на сходах, ну вона ж не падає обличчям донизу. Вона згрупується і падає на бік. В детективі злочинці часто обирають людні місця. Алло? Алло, Олеся, ти де? У нас тут таке. Кур'єр з піцерії спускався сходами, розбив голову, швидка забрала. А ти де? Я поїхала до клієнта, тому нічого про це не знаю. А як це сталося? Спускався сходами, оступився. Слухай, а ти можеш мене підмінити? Ні, я ще з клієнтом. Вибач. Люба, а чому ти тут і не на робочому місці? Ще й займаєшся бозна чим. Ти що, збираєшся фарбуватися? Лариса Анатоліївна, я не збираюсь фарбуватися. Я обираю подарунок для корпоративної гри. Іван Петрович мені сказав, що хоче покращити психологічний клімат у колективі. Непогана ідея. То ти вибираєш подарунок зі своєї косметики? Від серця відриваю. Я за цим відтінком 3 місяці бігала, ледве знайшла. І жадібності купила аж 3 штуки. От тепер думаю, один із них на подарунок віддати. Ну, не знаю. Відтінок блиску – це така індивідуальна річ, не кожному підійде. А ось у мене справді потрібний подарунок. Фотопапір? Так. Ви серйозно? А що? Зараз усі тримають свої фотки у телефонах. А для справжньої пам'яті потрібно мати фото на папері. Можна просто роздрукувати на принтері, поставити у рамочку і вуаля, милуйся улюбленими моментами. Паперові фотки – це вчорашній день. Тільки для пенсіонерів. Що? Так, а тут що за трутні в нашому вулику? Чого не працюємо? Іване Петровичу, ви ж самі сказали, до кінця робочого дня кожному обрати подарунок колезі. От ми і вибираємо. Хтось вибирає, а хтось вже і визначився. Іван Петрович, кому віддавати подарунки? Я не знаю. Спитайте у Зиновія Казимировича, куди це все подіти, що з цим всім робити. Але після роботи. Угу. Угу. Доброго дня. Це ви, Ігор Вадимович? А, так. Я класний керівник Максима Сухенка. Ви мені телефонували щодо ДТП. Я хотів дізнатись дещо про вашого учня. Стривайте, а що з Максимом? Як він почувається? Поки непритомний після операції, стан важкий, але стабільний. Жити буде. Скажіть, а ви вже повідомили його бабусю? Поки ще ні. Я не встиг їй зателефонувати. А як Максим потрапив у ДТП? Його збила машина. Водій дав свідчення, каже, що хлопець несподівано вискочив на дорогу. Скажіть, а він був сьогодні у школі? Ні. Він останнім часом часто уроки пропускав. Дивно. Машина його збила в районі індустріального мосту, а ваша школа знаходиться на лівому березі, так?
Може, ви знаєте, що він робив в іншому кінці міста? Ні, не знаю. А що сталося з його батьками? Загинули. Ще коли він у початкові класи ходив. Живуть з бабусею на її пенсію. Перебиваються з хліба на воду. Дивно. А в його наплічнику чимала сума готівки. Невже вкрав? Ні, я, звичайно, нічого поганого сказати про Максима не хочу, але був один випадок дивний. А ти сьогодні молодець, швидко впорався з завданням. Бабуся може пишатися. Дякую. Так, я забула кабінет закрити. Де ключ? Привіт, Максим. Ірина Олексіївна, я... А де ж конверт? Який? В сумці лежав конверт з грошима. Я повинна за кредит платити. Я виходила з кабінету, залишався тільки ти. Ти не брав? Та я взагалі поняття не маю, де стояла ваша сумка. Можете мій наплічник самі перевірити? Це не моє. Мені підкинули. Я теж виходив в туалет, коли все написав. В клас міг зайти хто завгодно. Можливо, йому потрібні були гроші для лікування бабусі. Здається, він грає у щось в інтернеті. Телефон навіть на уроках з рук не випускає. Підлітків зараз заманюють легкою можливістю виграшу в інтернеті. А потім вони програють, влазять в борги. Може, бабуся знає більше. Поки на мобільний вона не відповідає, якщо ви кажете, що вона хворіє. Думаю, застану її вдома. Ігор Вадимович, я перепрошую. Дякую за допомогу. Доброго дня. Доброго. Люба сказала, де вас знайти. Люба знає все. Мені потрібна ваша консультація щодо мого пацієнта. Він впав на сходах, ніби випадково. Але рана на чолі така, ніби його хтось сильно штовхнув у плечі. Падав дуже стрімко, обличчям донизу. Може, поговорити з пацієнтом, коли він отямиться? Добрий день. Сьогодні до вас доправили хлопця, який упав зі сходів в офісному центрі. А, так. Його начальниця вже приїхала. Хоче з'ясувати нюанси для страхових виплат. Начальниця? Отже, в піцерії вже знають, що з ним сталося. Він кур'єр. Піцу в наш офіс доставляє. Про піцерію вона нічого не казала. Мені взагалі здалося, що вона з офісного центру. Можливо, я щось не так зрозуміла. А як виглядала ця дівчина? Така худенька, білявка, елегантна, одягнена по-діловому. Зрозуміла. Послухайте. Мені терміново треба побачити Іллю і поговорити з ним. Іллю? Ви ж казали, що це лише кур'єр. Звідки ви знаєте, як його звати? Я все поясню лікарю. Скажіть, де лежить Ілля? Мені терміново треба з ним поговорити. Це неможливо. Пацієнт ще не відійшов від наркозу. Люба, у вас сьогодні просто чарівний вигляд. Дякую, Зіновій Казимирович. Люба, скажіть, а Іродіада Максимівна не залишала вам ключ від свого кабінету? Залишала. Справа в тому, що я сьогодні вранці до неї заходив і забув у неї в кабінеті мобільний телефон. Ви не могли б мені дати ключ? Стільки пацієнтів, що я вже забув, де телефон лежить. Зіновій Казимирович, а я вже підготувала подарунок-сюрприз. Куди його принести? Давайте мені. А що взагалі буде відбуватися з цими подарунками? Кожен буде обирати собі, що захоче? Тоді в чому зміст цієї гри? Це поки що секрет. Але ви скоро про все дізнаєтеся. Обережніше можна? Допоможіть! Рятуйте! Грабують! Слідчий Сорока. Що трапилось? Хтось ще жив був у квартирі. Я спала, а коли прокинулась, думала, онук зі школи повернувся.
Але ніхто не відповів. Максим би одразу до мене зайшов. А потім в його кімнаті щось впало. Я встати не змогла. Почала кричати. Це явно був грабіжник. А що він міг шукати в кімнаті вашого онука? У Максима дорогий комп'ютер. Угу. Мабуть, хтось із сусідів дав наводку. Грабіжник знав, куди йшов. Певно, хотів вкрасти і продати. У нас ще то район, самі наркомани. А тепер за Максима переживаю. Досі зі школи не повернувся. Ви тільки не хвилюйтесь. Що з ним? Що з Максимом? Його сьогодні збила машина. Він в лікарні, але загрози для життя немає. Все буде добре. Ой, погано. Серце болить. Тримайтесь, тримайтесь, я вже викликаю швидку. Так, Ігор Вадимович, ліки пацієнтів вели, але її потрібно додатково обстежити, тому ми веземо її до лікарні, тим більше, що вдома нема кому за нею доглядати. А що вкрали? Бабуся казала, що у хлопця дорогий комп'ютер. Та дорогий, але він лишився на місці. Взяли щось інше. Ось дивіться, металева коробка і таке враження, що з неї щось витягли. О, квитанції за комуналку. Ого! Кілька тисяч боргу за світло і все одним платежем проплачено. А звідки у пенсіонерки стільки грошей? Можливо, кредит взяла чи що? Та ні. Справа не в кредитах. Рахунки оплатив онук. Здається, я знаю, чим він займається. А це що за інсталяція? Вирішив виставити весь свій мотлох? Ти що, нічого не чув про нову корпоративну гру «Подарунок-сюрприз»? Ось це найкращі подарунки, мої колбочки. Старі колби – це як старі друзі. Їх завжди не вистачає. Старі колби. Крутий подарунок, нічого не скажеш. От тільки кому вони будуть потрібні? Ну хіба що хтось примудриться в них коктейлі змішувати? Це тільки ти міг таке вигадати. Дуже смішно. Ну, покажи, що ти приготував. Давай, здивуй мене. Дивись і вчись. Вуаля! Листівки я сам малював. За ними буде черга стояти. Та ти що? І хто ж це? Очі розуй, це ж Люба. Дуже схожа. А чому ти її підвісив? Ніхто її не підвішав. Це вона йде так, ніби летить над землею. А це що за злобний троль і гном поруч з ним? Ну, це не троль і не гном, Руслан, це ти. Випрошуєш премію у Івана Петровича. Так ти що, прийшов в мою лабораторію, щоб мене злити? Ще чого. Робити мені більше нічого. Я прийшов тебе запитати, чи не знаєш ти раптом, куди ці всі подарунки заносити? Ну, лабораторна миша на хвості принесла, що це ніби ідея Зеника. Так що можеш у нього і спитати. Угу. Ось і запитаю. Давай. І я запитаю. Олеся? Що ти тут робиш? Ти ж у клієнта. Та я вже повернулася від нього. Неправда. Я щойно говорила з адміністратором. Вона сказала, що була начальниця кур'єра. Тепер я розумію, що це була ти, і ти тут давно. Ця адміністратор щось наплутала. Можливо. Але чому ти мені не сказала, що ти їдеш у лікарню? Я хвилювалась, хотіла дізнатися про його стан, а раптом він на нас до суду подасть. Але ж він просто зі сходів упав. А якщо він щось вигадає, мовляв, послизнувся на сходах через халатність персоналу офісного центру. Потім доводь, що він просто незграбний. Чого ви тут шумите? Вибачте, можна поговорити з вашим пацієнтом? А ви йому хто? Знайома, розумієте, у нього для мене є дуже важлива інформація. Він не говорив вам нічого? Він ще не опритомнів.
після операції. А я можу біля нього посидіти? Не можете. Ви ж не родичка. Зрозумійте, мені треба бути поруч, коли він отямиться. Чекайте у приймальному покої. Ай, боляче. Вероніка, Дуже боляче. я зараз покличу лікаря. Зиновій Казимирович, наші подарунки готові. Ось принесли. Залиште ваші подарунки і йдіть. А коли ваш цей експеримент закінчиться? І в чому його зміст? Як у чому? У неординарних подарунках для найкращої колеги. Тобто просто для колеги. А ви теж вирішили щось зробити своїми руками? Цікаво, кого це ви малюєте? Це буде сюрприз. А чому ваша сюрприза така до болю знайома зачіска? Схожа вона на зачіску Іродіади Максимівни. Ви відволікаєте мене від роботи. Залишайте подарунки і йдіть звідси. Іродіада Максимівна, сподіваюся, це буде найкращий сюрприз, який вам колись робили на день народження. Підшлункова залоза збільшена. Контури нечіткі. У вас напад панкреатиту. Доведеться залишитись у нас. Панкреатит – захворювання серйозне. Але я не можу. Я мушу побачити Іллю. Лежіть спокійно, вам не можна ставати. Зараз здасте аналіз сечі на діастазу і підтвердимо діагноз. Але він хотів мені сказати щось дуже важливе. Який популярний кур'єр. У коридорі його начальниця очікує, тут ви до нього рветесь. Може, розкажете мені, чим він жінок приваблює? Не можу. Це особисте. До речі, травми у вашого знайомого такі, що його падіння, можливо, і не випадкове. Слідчий вже зайнявся його справою. Прийде до вас на розмову. Мені потрібно було одразу йти в поліцію. Справа в тому, що Ілля щодня приносить піцу до нас. Ми вже півроку знайомі. Він завжди був веселий, привітний. Сьогодні він був дивний. Ніби наляканий. Заходьте. Привіт. Як справи? А вчорашня піца була дуже смачна. Послухайте, я щойно випадково почув, що ви у небезпеці. Вероніка Андріївна, я хотіла обговорити новий проєкт. Може, сходимо на каву? А ти чого досі тут? Чекаєш чайові? Точно. Чайові. Я зовсім забула про чайові. Як назло, немає дрібних. У мене є дрібні гроші. Зараз я його наздожену. А через 5 хвилин я дізналася, що він упав зі сходів. Тому мені треба знати, про яку небезпеку він хотів мене попередити. Поговорите, коли він отямиться. А поки медсестра проведе необхідні маніпуляції. З підшлунковою жартувати не можна. Скажіть, а як давно ви не можете ходити? Давно. Вже рік. Обидва суглоби постиралися. Пішли ускладнення. Треба буде замінити тазостегнові суглоби на протези. Знаю. Лікарі казали. А де ж я гроші візьму на ті протези? Ви не хвилюйтесь. Звернемось до благодійних фондів, а саму операцію я зроблю безкоштовно. Дякую. Я вже зовсім віру втратила. Максим мій. Такий хороший. Обіцяв мені протези купити. Але звідки ж у підлітка такі гроші на ті протези? Де я? В лікарні? Так, вам зробили операцію.
Мені треба поговорити з Веронікою. Це дівчина з офісного центру. Добре, добре, тільки не хвилюйтесь. До вас приходила якась дівчина. Теж рвалася з вами поговорити. Напевно, це була ваша Вероніка. Ви не розумієте. Їй загрожує небезпека. Де я? Привіт, ти в лікарні. Не турбуйся, з тобою вже все в порядку. Бабуся. Моя бабуся. Він нічого поганого не зробив? Заспокойся, твоя бабуся теж в лікарні. Її привезли з серцевим нападом, але зараз їй вже набагато краще. Він може і тут нас дістати. Будь ласка, викличте поліцію. Моя пацієнтка, знайома Іллі Гончарука, про якого я вам уже повідомляв, сказала, що він попереджав її про небезпеку. Перед тим, як впав зі сходів? Саме так. Дивно. А цей пацієнт вже отямився? Так, Йосипівна щойно повідомила. Саме йду до нього. Якщо немає протипоказань, можете з ним поговорити. Ну, ходімо. Ходімо. То про яку небезпеку ви хотіли повідомити Вероніку Харука перед тим, як ви впали зі сходів? Тільки не хвилюйтеся. Якщо вам погано, ми можемо відкласти розмову. Ви можете продовжувати? Так, зі мною все добре. Сьогодні випадково почув одну розмову. Підклади це Вероніці у стіл. За це її точно звільнять. А якщо пощастить, то й посадять. А коли я обійму її посаду, то й про тебе не забуду. Зараз я виманю її на обід з кабінету, а ти підкладеш ці документи. Я пішов повідомити про все Вероніку, але не встиг. Зайшла її підлегла, було незручно говорити. Вирішив почекати, поки вона звільниться. Спускався на другий поверх у кафе, але раптом відчув, як хтось штовхнув мене у спину. А чому ви вирішили, що небезпека загрожувала саме Вероніці? В офісному центрі працює чимало людей, а дівчат з однаковими іменами теж чимало. Звичайно, може, в офісному центрі інші Вероніки є, але ця особлива. Добра, привітна. Таку начальницю ще пошукати треба. Поганці ж завжди думають, що хороших людей легше підставити. Вероніка, у мене для тебе погані новини. Мені щойно дзвонили з офісу. Тебе звинувачують у розтраті значної суми. Як? Цього не може бути. Я впевнена, що ти невинна, не турбуйся. Можливо, хтось хоче тебе підставити і змістити з посади начальника відділу. Можливо, навіть ці документи тобі підклали. Але хто? Навіщо? Надія Григорівна, ледве вас знайшов. Хотів дізнатися, як почувається Максим Сухенко і його бабуся. Не хвилюйтесь, Ігор Вадимович. Хлопець у стабільному стані. І про бабусю ми теж потурбувалися. Серце обстежили, ритм вирівняли. Зараз проводимо емфізійну терапію. От і добре. А я можу поговорити з Максимом? Ну, тільки це, якщо це вкрай необхідно. Він ще дуже слабкий. Надія Григорівна, це вкрай необхідно. Бо я дізнався дуже важливу інформацію. Хлопець що, знайшов гроші на протези для бабусі? Максим, твою квартиру пограбували. А ви не бачили, металева коробка лишилася? Так, але, на жаль, вона порожня, з неї все витягли. Тоді криптоферму вкрали. Сервак, на якому я майнив криптовалюту, заробляв віртуальні гроші. Зараз це дуже вигідний бізнес. Навіть пенсіонери можуть так заробляти. А потім переводити ці гроші у готівку. Правда, ще не всі банки це роблять. А звідки ти про це дізнався? Мій вчитель інформатики Іван Павлович навчив мене всьому. Він нам першим розповів, що таке біткоін. А потім я став добре заробляти. Купив нову апаратуру для майнингу. Не хотів заробити гроші для бабусі на протези. І заробив. Але хтось почав мені дзвонити і погрожувати. Спочатку я думав, що це жарт, але потім він дещо пред'явив. А де мій телефон?
Він зараз на експертизі. Ви не могли б мені дати інший гаджет? У мене це відео збережено в хмарі під паролем. Зараз. Тримай. Він надіслав мені це на пошту. Сказав, що моя бабуся дізнається, що я крадій. Але я не крав тих грошей. Мені їх підкинули. Тобі треба було відразу піти в поліцію і повідомити, що тебе шантажували. Ну, якщо ти, звісно, не крав гроші учительки. Звісно, я їх не крав, але він мені і далі дзвонив. А сьогодні я всю ніч працював і нарешті заробив достатню суму, щоб купити бабусі протези. Я дуже старався, адже хотів встигнути на її день народження. Я поїхав на фірму, яка виробляє протези. Знаходиться вона біля індустріального мосту, де тебе збила машина. Я швидко йшов і не дивився на дорогу. Подзвонив бабусі, щоб попередити, що в цього шантажиста ключі від нашої квартири, щоб вона викликала поліцію або покликала сусідів, щоб цей шантажист побачив, що бабуся не сама і не зміг нічого поганого зробити. А ти навіть не здогадуєшся, хто міг бути тим шантажистом і звідки у нього ключі від вашої квартири? А от в мене є деякі підозри. Я прошу вибачення. А можна ключик від кабінету Іродіади Максимівни? А навіщо? Я сьогодні там забув. Я вже і забув, що я там забув. Я сам закрив кабінет. Угу, так. Добре, добре. А камери відеоспостереження біля будинку Максима Сухенка і його бабусі перевірили? Молодці. Щось цікаве знайшли? Навіть так? Оце так поворот. Тоді присилайте відео мені на пошту. Угу, чекаю. Так, звичайно, я розумію. Я з радістю буду виконувати обов'язки керівника відділу. Так, я розумію, що ви змушені відсторонити Вероніку Андріївну від роботи на час слідства. Я перепрошую. Це ви колега Вероніки Харук? Так. А ви хто такий і що від мене хочете? Слідчий Сорока. Хочу показати вам один цікавий відеозапис, на якому треба декого впізнати. Ось, будь ласка. Це монтаж. На сходах у нашому бізнес-центрі немає камер. Керівництво вашого бізнес-центру хоче поставити банкомати на кожному поверсі. Тому встановили камери, щоб посилити безпеку. Але Так, вони не мали сьогодні працювати. Вони працювали ще в тестовому режимі, тому ви про них не знали. А ще я дізнався, що ви є головним претендентом на посаду вашої начальниці. я просто хотіла з ним поговорити. Він підклав ті документи Вероніці. І сьогодні він взагалі поводився дуже дивно. Я думаю, що він хотів її шантажувати. Побережіть енергію. Виправдовуватись будете у суді. Не сіпайся. Швидко кажи пароль від аккаунта криптоферми, а інакше я задушу твою бабцю. Що й треба було довести? Як ви могли? За що? Я ж вам так довіряв. Ти не заслужив стільки грошей. Це я тебе всьому навчив. Показав, як майнити, а ти почав заробляти більше за мене. Угу. І це ви підкинули гроші Максиму, так? У вас немає доказів. У нас є роздруківка телефонних дзвінків Максима. З невідомого номера ми дзвонили щодня. А сигнал йшов з вашої домашньої адреси. Поганий з вас конспіратор.
Ви затримані. Привіт. Привіт. Радий, що у тебе все добре. Я хочу тобі подякувати за допомогу. На роботі з усім розібралися, ті документи мені підкинули. Стажер, який працював з Олесею, в усьому зізнався. Це Олеся його підбила підкинути ті документи. Радий, що у тебе все добре скінчилося. Я хвилювався за тебе, бо ти мені дуже подобаєшся. Ілля. Розумієш, ти мені теж дуже подобаєшся. Я ж не просто так щодня піцу замовляла. І саме через симпатію до вас, Ілля, Вероніка заробила панкреатит. Аналізи це підтвердили. Рівень діастази ферменту підшлункової зашкалює. Тепер навіть у лікарняне кафе похід відміняється на кілька місяців. Вероніці необхідне лікування і сувора дієта. Що ж, все. Не буду вам заважати. Розмови – це єдине, що вам обом не заборонено. Не хвилюйся. Вилікуєшся, ми обов'язково кудись сходимо. Тільки не в піцерію. Так, все, досить, дякую. Ну, чудові новини. Ваш онук оплатив протези, а я, як і обіцяла, проведу операцію сама. Дякую вам, онучко. Бабуся, з днем народження. Я ж обіцяв, що зроблю тобі подарунок, який ти не забудеш. Люба, а ти не знаєш, навіщо Зиновій Казимирович від самого ранку сидить у кабінеті Іродіади Максимівни? Я бачила, як він туди пробрався і швидко зачинився. Певно, підсиджує Іродіаду Максимівну. Коли вона побачить, що хтось сидить за її відсутності в її кабінеті, ото крику буде. І що тут взагалі відбувається? Хто вам дозволив зайти в мій кабінет? Іродіада Максимівна, не гнівайтеся. Це результати корпоративної гри для покращення психологічного клімату в нашому колективі. Угу. Ну, я не знаю, як в колективі, а мій психологічний клімат вам вдалося розхитати. Подивіться, які подарунки підготував вам колектив нашої лікарні. Мій улюблений відтінок. Дуже рідкісний, а де ви його знайшли? Це що, фотографії справжні? Я 100 років не тримала в руках паперові фотографії. Лариса Анатоліївна казала, що у вас точно немає фоток з життя лікарні. А ці нагадуватимуть вам про наш дружній колектив. І квіти в колбі. Дуже оригінально. Ваза в медичному стилі. А це що? Вітальні листівки ручної роботи. Такий собі наїв арт. Ну, чудово буде чим привітати Тимофія Дмитровича з Днем медика. Це найкращі подарунки, які я коли-небудь отримувала. Добрі, щирі. Іродіада Максимівна, звичайно, всі старалися, але я старався найбільше. Ви ж знаєте, як я до вас ставлюся. Пропоную разом відсвяткувати ваш день народження. Дякую. Давайте відсвяткуємо разом. Разом з колективом. Ви ж цього вчора хотіли?